Як місяць не зійде, то старці осліпне. Сховаються зорі, бляді, непривітні. Учень сьомої гімназії Ілля обрав для конкурсу вірш Михайла Івасюка. Каже, готувався наполегливо. 2-3 дні вчив, і він мені сподобався просто. Звісно, я знаю, як читати, і знаю, які треба відчуття передавати. Отже, налаштований на перемогу. Близько півсотні школярів із Чернівців та районів області взяли участь в 11-му конкурсі читців. Перед глядачами та суддями діти виконували вірші посвяти Володимиру Івасюку та поеми Михайла Івасюка. Організатори відзначили сильну підготовку юних декламаторів. Вперше на конкурсі виступили вихованки реабілітаційного центру, які мають вади слуху. Вважаю за потрібне вкотре показати діткам, що вони нічим не відрізняються від їхніх однолітків чуючих. Посвяту Володимиру Івасюку Вікторія спершу вивчала за допомогою жестів вихователя і вже згодом вимовляла. Нав'януть квіти на твоїй могилі, коханий сину української землі. Вихованки реабілітаційного центру отримали відзнаку журі. Особлива нагорода дісталась і найменшій 5-річній декламаторці. Переможцями стали Максим Несторяк із 5-ї школи та вихованка недільної школи храму преподобної Параскеви Анастасія Флорескул. Майя Гуменна, Ярослав Левицький, місцевий час.